номер 13. Чуєш, я тільки зараз згадав, що треба нажимати на рек. Інтерв'ю, як ти можеш поняти, я теж не это. Штанько спробував пробити, забити не вдалося. І тут, тут Зедник. Може, пані та панове, кому поставити тут статус фаворитів? Я, відверто кажучи, і не знаю. Лос Футболісімос останній матч провів дуже потужно, переміг у UFS Old Boys, здавалось би. Здавалось би, от UFS Old Boys, колектив потужний, колектив тоді зібрався. Ну як, у них завжди погані збори, так? Але от, вони були три їхні лідери. Були Коцепуд, були Свідерок і були Домбровський. Власне кажучи, вся еліта зібралася, так сказати, а не було, ну, так, звісно, був Калочик, який набрав ну, дуже хорошу форму, як на мене, під кінець сезону. І, в принципі, голкіпера, здається, не було от у них, і тому там на воротах стояв польовий гравець. Фейчак щось останнім часом не з'являється. Не з'являється пограти до... Передача. І що? Так от, Лос Футболісімос, який переграв UFS Old Boys в минулому матчі, непогано так підсилився, але... Але от що? Але от... Туан передача. Стосовно Брукліну. У Брукліна сьогодні, ну, Штанько є. Ну, Штанько, якби капітан, він завжди присутній на іграх і також дуже хорошу форму набрав. Але немає у них сьогодні Волов'єва. Волов'єва у Штанькому, от у них синхронізація, рівень максимум, так, не начебто це одна людина, яка розділилася навпіл, і розуміють, вони фактично одного ідеально. Але от, ну, поки що, кому б тут тому, от, враховуючи ці всі перипетії, так, в звичайному випадку, я певно, що віддавав би перевагу. Віддавав би перевагу Брукліну. Але от сьогодні, враховуючи те, що ще нема Волов'єва, так, немає ще декількох виконавців у Брукліну, я не віддаю перевагу Лос Футболісімос. Але я думаю, що гра буде більш рівною. От оце точно. Це точно, і тому, думаю, через це зустріч буде цікавою. І це що? Це фол, і перший фол для Лос Футболісімос. Михайло Штанько! Не зміг скористатися, але от ви бачите, яку гру демонструє Штанько, наскільки він може жорстко видряпатися. Зараз може пробити, ні, все-таки вирішив віддати на Штанька, але слабка передача. Штанько тут видряпав м'яч. Віддати, ні, вирішив проштовхати, Штанько ще й пробив. О, зорота. Туан, передача ширше, ні, тут пшеничний ногу вставив. Зараз буде аут для Лос Футболісімос. Туан, і ні, що тут? З м'ячем у нас зараз сьомий номер Лос Футболісімос, віддав на Тоттенхем Туана. Туан з м'ячем, скидка в центр, і зараз, можливо, ні, таки зберігає м'яч.
Артем Чернюк. Тотхен Туан. Туан з м'ячем. Туан дав ширше. Тут пшеничний, але скидка п'ятою непогано. В дотик Михайлов. Михайлов. Туан. Він передає назад. І зараз, можливо, буде удар зі сторони. Повз ворота. І заміна. Заміна у Лос-Футболісімус. На полі з'являється Артур Цвигун. Так от, хотілося б зазначити той факт, що в обох колективів сьогодні лише по одній заміні, ну, для обох колективів, в принципі, це характерно, ну, як для Лос-Футболісімус точно, для Брукліна не завжди, але Бруклін часто грає, коли немає замін. Тому я думаю, що от в другому таймі зараз, скажімо так, ну швидкості не дуже високі, але я думаю, що в другому таймі ще більше підсядуть обидва колективи. Передача. Ще передача Туан. Туан. Штанько. Штанько з м'ячем. Штанько, Штанько. Штанько п'ятою хотів скинути, непогано. Але от не вдалося це зробити. Хотів скинути на свого партнера, на Павла Слінченка. Зробити це не вдалося. Туан, давши ще і аут. Втратили м'яч. Передача. Штанько з м'ячем. Штанько непогано пробував пробити. Не вдалося. Туан. І м'яч в аут винесли тут. Штанько вирішив знову пробити. Штанько, ну пробити вже ж треба. Ну щось така, якась незрозуміла ситуація робиться біля воріт Андрія Семенихіна. Так і пробив Штанько. Але не точно. Ну, власне кажучи, точно, ну, влучив в одного з захисників. Кутовий. І Штанько біжить на заміну. Замість нього у нас з'являється Євген Лапський. Черняк іде вперед, задалеко м'яч відпустив і аут для Лос-Футболісімус. Передача. Нова передача. Пшеничний. Ширше. Пробу удару на місці Семенихін. Іде вперед Лос-Футболісімо зараз. Ні, тут пшеничний з Зедником. Зараз ледве там не привезли собі. Зедник. Скидка. Передача пройшла. Тут коліном, ох, якби зараз залетіло від Лапського. Це був би гол, який ми заслужили. Передача. Тут упав, зберіг м'яч своєму опоненту. Зараз Артем Черняк його підхопив. Павло Слінченко втратили. Ні, Бруклін з м'ячем. Скидка. І що, передача. Зедник. І що, Лос-Футболісімус на своїй половині поля стоїть, ось не дуже вони біжать. Пройшла передача, тут Тотхен Туан проти свого опонента корпусом і на місці Семенихін. Передача на Артура Цвигуна, Цвигун ширше на Туана. Тотхен Туан, скидка в центр, спроба пробити. І що було, як я розумію? Перший командний фол Брукліну. Фол зі сторони Брукліну. Можу попросити
Михайлов і зараз тут Михайлов таки робить, ну. Сімінігін. Сімінігін зараз врятував свій колектив. Але моментів поки що у нас небагато. Гра відбувається досить таки спокійно. Ну, а як і чим воно, власне кажучи, все завершиться, я не маю жодного поняття. 0-0 команди, принаймні зараз, у цьому поєдинку, мені здається, рівні. Скидка, і зараз на Михайлова непогано, може бути контрвипад зі сторони Брукліну, 3-2. Штанько йде вперед, є пшеничний, але Туа ногу вставив. І аут для Брукліну. Нагадую вам, що хто можливо не знає. Ось що зараз буде? Зараз буде удар від дворі. Не знаю, якась така йде тенденція до засушення гри, мені здається, навіть що. Мені здається, зараз небезпечно було, але Сімінігін на місці. Штанько забиває. Ось вам, власне кажучи, Олексій Штанько відкрив рахунок. І 1-0 на користь Бруклін. Штанько всім послав сердечко кохання і зараз продовжує гру. Передача падіння від Цвигуна. Штанько проти Сімінігіна. Сімінігін. Штанько забиває другий. На 14 минуті встречі Олексій Штанько удваїває преимущество своего коллектива 2-0 в пользу команди Бруклін. Я б набрав Сашу і спитав. Да, він уже готовий. Блін, ти зараз налив, зараз ще конденсатіка буде більше. Нужно більше конденсата. Пані та панове, зараз буде продовжуватися у нас поєдинок. Будемо сподіватися, що з Артуром Цвигуном все буде в порядку. І, власне кажучи, травми – це найменш необхідне те, що в нас тут в нашому турнірі. Дотхен Туан. Туан. Передача. Ширше. Спроба пробити. Зі сторони Михайлова. І 2-0. 2-0 поки що горить Лос Футболісімос. Брукліну. І чим це все закінчиться, я не знаю. Ну, поки що складається, оскільки ще й Цвигун, очевидно, що вибув з гри. На превеликий жаль. Ох, Штанько зараз потужно приклався. Ну, пробили з нами знову на місці Сімінігін. Аут. Передача, ну що ж, не можна віддавати такі передачі, і це 3-0.
На 15 минуті зустрічі Євгеній Лапський забиває. Євген Лапський забиває. Третій м'яч. Ну, третій м'яч для Бруклину, перший м'яч для себе. Ні, власне кажучи, у першому таймі щось треба робити. Щось треба робити Михайлової компанії, так, бо придумувати щось треба, якось забувати. Можливо, якщо заб'ють, зловлять кураж, Михайло вирішив пробити з льоту, з ходу. І що, пані та панове, 5 хвилин. 5 хвилин у нас залишається. І поки що перевага явно не на користь. Перевага явно не на користь у нас Олос Футболісімос. І аут. Ще передача. Удар! І ось так от Чорняк забиває перший. І рахунок стає 3-1. Тобто ще для Лос Футболісімо ще все втрачено. Але подивимося, що зараз може придумати така машина, як Штанько. І як він зіграє далі. Явно Штанько непогано. Тут Сімєніхін. Сімєніхін, скидка, Чорняк. Чорняк зупинити м'яча не зміг. Штанько. Притиняє Чорняк. Штанько. Редача. Зараз що Лапський, скидка назад, пшеничний, до м'яча не встигає. Пшеничний з м'ячем. Пшеничний, передача в центр. І ще передача. Штанько, Чорняк. Непогано перекотив на Лапського, передача Лапський на місці Сімєніхін. Три хвилини у нас залишається до завершення першого тайму зустрічі. І подивимось, можливо, якщо Лос Футболісімо заб'є ще й другий, то йти на перерву з різниці в один м'яч. Тут уже, власне кажучи, можна буде пробувати. Пшеничний пробити нормально не зміг. Скидка в центр. Я Михайлов, не вирішив взяти гру на себе. Прийшов вперед, передача на Чорняка, але Чорняк до м'яча не дістався. Пшеничний вибору Михайлов і... Ні, що, все-таки виходить. 3-1, 3-1 вихід, треба віддати передачу. Робили просто в руки Сімєніхіну. Сімєніхін хотів вибігти вперед, але не вдалося. Зупинили його. Ще передача. Доткен Туан. Туан ширше на Сімєніхіна. Відкидання. І це фол. І це жовта картка для Пшеничного. Жовта картка Пшеничного буде йому дуже личити під його жовту форму. Але серйозно, зіграв грубувато. І зараз найголовніше те, що... Я не знаю, чи Артур Цвигун готовий. І зможе з'явитися на футбольне поле. Передача. Назад. Тотхен Туан. Туан. І тут Сімєніхін. Сімєніхін припідняв на Михайлова. Михайлов. Туан. Туан з м'ячем. Туан. Туан не зміг переграти. Ні, ну такий поки що м'яч зберігає. Туан один. Туан м'яч втратив. І тут вимушений. Вимушені гравці. Ну, отримав Тотхен Туан свою порцію критики. Але начебто поки що, принаймні, у цьому випадку все обійшлось. Все для Лос Футболісімос обійшлось. Скидка на Чорняка зараз мала би бути. Туан, м'яч видряпав. Відрив 2, зараз може вихід. Один з останніх моментів. Туан вирішив пробити і забив ще й між ніг Зеднику. 3-2 стає рахунок. І це уже серйозна така заявочка на камбек. Серйозна заявка на камбек, і подивимось, що зможе зробити у цьому плані Бруклін. Пшеничний. Ще ширше. Знову передача Штанько. Штанько з м'ячем. Олексій не зміг переграти Чорняка. А от для Брукліну.
15 секунд залишається до завершення. І непогано. Штанько з м'ячем, Штанько між ніг непогано, Черняка прокинули, Черняк корпусом. Туан. Вміщується ширше, намагався віддати. Черняк в гамселу з усієї сили і завершується у нас перший тайм. Рахунком 2-3 попереду Бруклін. Второе противостояние между командами Лос Футболиссимус Бруклин. Счет после первой половины встречи 2-3 в пользу команды Бруклин. Отже, пані та панове, розпочинається у нас другий тайм зустрічі між колективом Бруклін та Лос Футболиссимус із рахунком 3-2 попереду Бруклін. Колектив Штанька зараз намагається пройти вперед. Штанько спробував пробити, не вдалося. Штанько. Черняк з м'ячем. Черняк набирає швидкість. Черняк, передача ширше. І що зараз буде? Можливо, буде спроба передачі якоїсь, ні? Ще передача Пшеничний. Ширше. Черняк. М'яч зафіксував Черняк. Відразу йде вперед. Михайлов вирішив пробити. Спроба м'яч винести. І зараз що? Зараз аут. Аут для Буколук. Удар від воріт. Для Лос Футболиссимус. Спроба пробити. І не вдалося. Не вдалося пробити. Передача ширше. Що? Що буде? Ще скидка. Нинішній Черняк. Черняк з м'ячем. Черняк. Туан. Дача. І зараз буде аут. Ні, аута не буде тут. Штанько з м'ячем. Семенихин. На Туана. Туан. Передача Штанько. Штанько з м'ячем. Штанько. Аут для Бруклину. Штанько. Передача. Пшеничний. Штанько. Михайлов набирає швидкість. Михайлов, скидка, удар в зворота. Ще передача. Передача ширше. Первой команды фол во втором тайме Лос Футболиссимус. Фол на Лос Футболиссимус. Ще передача. Тут Семенихин. Штанько з м'ячем. Штанько, ні Черняк, ні Штанько все-таки пробив. Але Семенихин на місці. Семенихин набирає швидкість, віддав передачу на Михайлова. Михайлов не встиг. Не встиг, буквально трошечки не вистачило йому до того, аби наздогнати м'яч. Ще передача. І зараз буде удар від воріт. Я так розумію, чи неправильно аут вилиш, що таке? А ні, кутовий. Якась незрозуміла ситуація. Спроба пробити від Штанька. І що, пані та панове, лише один м'яч від Реву у Брукліну. Лише один м'яч, і зараз Черняк задалеко прокинув тут Штанько п'ятою. Непогано пройшов, передача в центр, а там нікого немає. Семенихин.
Черняк не ставить і на цю передачу. Зедник ширше. Ще передача. І удар від воріт. Туан. Туана Михайлова. Михайлов зупинив. Михайлов. Михайлов з м'ячем. Михайлов. Проба скинути в центр не вдалася. Зараз 3 в 2 може бути вихід зі сторони Брукліну. Лапський, Лапський пробиває 4-2. На 26-й минуті зустрічі Євгеній Лапський оформляє дубль, що становиться 2-4 в пользу команди Бруклін. Ось так от, пані та панове, Бруклін знову відривається і знову ласу дублісі. Мось треба нас доганяти, вже відрив не один м'яч, а цілих два. І як вони планують це зробити, я не знаю. Ну, можливо, під кінець Бруклін трошки розслабиться, як в першому таймі це сталося. Передача. Михайлов. Михайлов, передача ширша. І зараз спроба пробити. Зедник. Зедник на місці. Пшеничний. Ноги за поле. Неправильно вели аутлос футболісімус. І зараз що? Зараз Штанько буде пробувати. Штанько. Штанько з м'ячем. Туан, Туан, Туан. Михайлов. Михайлов з м'ячем. Ще передача. Ширше. І на Туана занадто сильно. Михайлов. Михайлова. Михайлов одразу пресингують. І фол. Перший командний фол для Брукліну. Черняк. Черняк на Михайлову. Михайлов вище воріт. Ширшу. Ще ширше. І зараз буде удар від воріт. За Черняк. Черняк спробує пробити. Туан. Туан. Зіткнення. Ось фолу пройшла передача. Пшеничний, пшеничний. На Штанька. Штанько не дістався. Штанько таки заштовхав. Штанько таки заштовхав і зробив рахунок 5-2. На 29-й минуті зустрічі Олексій Штанько оформляє хет-трик, що становиться 2-5 в пользу команди Бруклін. Передача, і зараз Туан, Туан іде, проба пробити на місці Семенихін. Щас китка. Передача. Зараз може бути небезпечно. Черняк, Черняк м'яч зберігає. Черняк на Михайлова. Можеш сісти? Yeah.
Туа набирає швидкість, Туан скидка в центр, але зараз ще буде аут для Лос Футболісімус. Передача. Юляк скидка в центр, удар! І на місці Зедник. Михайлов ширше. Що мені давно сказати? От зараз Бруклін віддав знову ініціативу. Віддав ініціативу в плані володіння м'ячем. Лос Футболісімус, але от зараз може знову назад повернути і навіть на контратаки десь через Штанька вилетіти. Штанько віддавав центр, на Лапського передача не пройшла. Штанько. Штанько ширше. Штанько пробиває. Повз ворота. Туан набирає 3 в 2, вихід. Туан пшенично переграв. Туан бере гру на себе, пробиває Зедник. Зедник на місці. Туан не став ділитися. Закидання на Штанька. Штанько. Удар. Повз ворота. І тайм-аут бере Бруклін. Минутний перерив бере команда Бруклін. Возобновляется встреча между командами Лос Футболисимус Бруклин, напоминаю, счет 2-5 в пользу команды Бруклин. Передача, і зараз спроба віддати на Черняка, не вдалося. Штанько, контрвипад, тут Туан. І Семенихін набирає швидкість. Семенихін! Падіння, але вони це що роблять? Семенихін, якщо Черняк зараз заб'є, Черняк забиває! І цей м'яч зробив Андрій Семенихін, я вам можу сказати. Елемент удачі, це також елемент успіху. Але ось так, от, пані Томанове, 3-5 стає рахунок. Передача ширша. Пшеничний. Лапський. Скидка Штанько. Пощастило, що не зміг забити. Зараз Михайлов набирає. Михайлов скинув на Туана. І Туан не став іти на цю передачу. Ще передача. Повз ворота. Передача Михайло, скидка назад на Черняка, Черняк, рикошет. Черняк, Туан, тут Черняк, Туан. А от для Лос Футболісімус. Черняк з м'ячем. Михайлов.
Черняка Чернюк. Повзворота. Ще передача. Семенихін. Семенихін м'яч викидує. Пані Тапанова, залишається у нас 7 хвилин. 7 хвилин залишається. Удари! Не зміг забити. Семенихін. Передача ширша. Михайлов. Віддає на Туана. Туан. Михайлов. Ти типа роздаєш мобільний. Штанько з м'ячем. Повз ворота пробив Олексій Штанько. Скидка в центр. Михайлов з м'ячем. Михайлов передача. Падіння. І без фолу. Передача. Пшеничний. Ширше. Штанько. Вперед боротьба. Боротьба, скидка. І зараз, можливо, буде пробивання. Ні, віддавали на Штанька. Передача не пройшла. Стає у нас рахунок, точніше, не стає. Залишається 5-3. Досі пробили. Туан на місці. Туан заблокував цю передачу. Зараз не туди віддавав Михайлу. Черняк з м'ячем віддає, знаходить передачу Михайлова, але Михайлову швидкостей не вистачає. Чотири хвилини, пані Тапанове, до завершення цього поєдинку. Черняк вирішив пробити рикошет і кутовий. Ще передача. Штанько з м'ячем. Штанько. Черняк. Черняк набирає швидкість. Черняк передачі. Михайло до м'яча не дістався. Передача ширше. Нову. І зараз аут для Лос Футболісімус. Черняк, перепрошую, Тотхентуан з м'ячем. Туан вирішив пробити повз ворота. Передачі Штанько. Штанько проти Михайлова. Штанько з гострого кута повз ворота. Черняк. Подав на Туана, передача ширше і... Вирішив пробити кутовий. Черняк. Знову кутовий. Черняк ширше. І зараз буде аут. Ще передача. І знову кутовий. Як там? Три кутових уже поспіль. Лос Футболісімус. Проба пробити. Зедник.
Зедник на штанька викидує. І головою скидка. Михайлов. Туан. Туан з м'ячем. Туан. Передача на Черняка. І тут скидка в Туана. Ну. Удар! 5-4 стає рахунок. І 2 хвилини залишається. Якщо зараз Лос Футболісімус видере нічию на останніх хвилинах, то що вам сказати? Що вам сказати? Пшеничний з м'ячем. Пшеничний назад. Штанько. Штанько, пані Таманова, 1,5 хвилини. Ще передача. Туан і Зедник м'яч виносить в аут. Михайлов. Михайлов. М'яч виніс. І тут Туан. І тут видряпав м'яч. Зараз може бути вихід. 2-3 зі сторони Брукліну. Удар на місці Семенихін. Туан. Семенихін. Не заштовхали. Ось фолу. Йде вперед Семенихін. Нагадую, останній раз, коли він вийшов. Ось так от змогли забити. Змогли забити Лосубілісім. Всі пані та панове, одна хвилина. Передача. Штанько. Пробиває знову на місці Семенихін. Ще передача. Черняк. Штанько. Удар. Повз ворота. Пані та панове, 10 секунд. 10 секунд залишається. Закидання на тот хенд Туан. Якщо зараз станеться диво, можливо, Туан зав'є. Туан пробив і повз ворота. Пані та панове, завершується у нас зустріч між колективами. Лос Футболісімус та Бруклін з рахунком 5-4 перемагає Бруклін. Пані та панове, Олексій Штанько, капітан колективу. Бруклін, ну, я думаю, результатом гри, перемогою задоволені, результатом гри і безпосередньо самою грою так собі. 5-4 все-таки, от 4 м'ячі пропустили. Що таке, чому так сталося, прокоментуйте. Ну, сьогодні остання гра, в принципі, вона нічого не рішала, тому грали якби своє удовольствие. Ну, где-то більш вальяжно отнеслись в якихось моментах. Ну, в цілому, виграли хорошо. В який момент, як думаєте, тут став переломним безпосередньо для вас, можливо, чи для команди суперника? Наверное, гол во втором тайме, когда мы повели уже в 2 мяча. Наверное, этот момент. Що взагалі плануєте до нас приходити на зимній сезон чи зробити паузу? Звісно, будемо на зимній. Якісь плани посилення, там, тренер, не знаю. Ще не думали об этом. Я зрозумів. Олексій, вам дякую за такий чемпіонат, вам дякую за цю гру безпосередньо. Удачі.